Цей маф на тракті Глинянському вже кілька років намагаються демонтувати місцеві мешканці. Вони навіть збирали підписи з проханням забрати кіоск. Адже, за їхніми словами, там торгували алкоголем, а покупці, серед яких були навіть діти, розпивали його біля будинків. Та дехто ще... ображався, бо дітям, напевно, продавали горілку або ще щось. Може бути, там горілка була. Можливо, так. Дітям, діти 3-4 класів, вона їм продала була тоді вино і пиво. І діти пішли в ліс, і цей, і діти потравилися. І от, ну, був випадок, не один. А от власниця відповідати на запитання відмовилася. Натомість балакучішим виявився чоловік, який назвався її батьком. Всі звинувачення він відкидає. Можете, будь ласка, прокоментувати от взагалі демонтажі, те, що кажуть, що через що взагалі це сталося, через те, що продавали алкоголь? Слуха, ти купляв алкоголь? Ти купляв? А ви хто такий? А ти купляв батько її. Батько її. Батько її є. Ти купляв алкоголь тут? Де документ, що йде тут є? Де документ? Де справка від лікаря? Чого тривається? Де? То є фальш, кожелюка фальш. Та окрім скандалу довкола продажу алкоголю, незаконний маф заважав облаштувати спортмайданчик. Тепер же ж після прийнятої міськрадою ухвали для знесення кіоску достатньо рішення виконкому. Цей маф насправді був вилучений з комплексної схеми вже давно, і районна адміністрація намагалася через судові інстанції його прибрати звідси, але ви знаєте, як в судах на всі справи фактично зависають. Зараз ми маємо механізм, щоб це робити швидко. І тут, я думаю, за пару днів ви сюди приїдете, тут буде гарний громадський простір. Така доля спіткає й інші кіоски, у яких торгують алкоголем або працюють ломбарди і лотереї. Свій маф, правда, у розібраному вигляді, власники зможуть знайти на спецмайданчику. Та й за це доведеться заплатити. Богдан Опока, Юрій Олійник, Костянтин Габрійчук, Західнет новини.